Мене звати Вікторія, і я лікар з України. Вакцина проти COVID-19 безпечна та ефективна, а також запобігає розповсюдженню більш серйозних наслідків, таких як госпіталізація або смерть. Якщо ви дорослий або дитина старше 5 років, вам рекомендовано зробити бустерну вакцинацію. Якщо ви старше 65 або маєте ослаблений імунітет, вам рекомендовано зробити додаткову другу ревакцинацію для відповідного захисту. Якщо ви вагітна або годуєте грудьми, повторна вакцинація захистить не тільки вас, але й вашу дитину. Захист ваш – це їхній захист. Незначні побічні ефекти є природною реакцією організму на щеплення. Тому що ваш організм працює над формуванням імунітету, тобто захисту від вірусу. Серйозні побічні ефекти можливі вкрай рідко. Також важливо пам'ятати, якщо ви не вакциновані, ваші симптоми будуть мати гірший перебіг.